Через нестачу часу я не спілкуюся багато тут з українцями, але ми з дітьми часто подорожуємо поїздами, і я вже неодноразово ставала свідками наступних діалогів. От я працюю в Україні, мені падає якась зарплатня, і я не хочу тут працювати у Німеччині, тому що як же я потім буду працювати в Україні? То мені вигідніше працювати там, отримувати там зарплатню, навіть якщо я її тут не витрачаю. Я можу допомагати своїм рідним, я можу там накопичувати, а тут я буду спокійно собі далі продовжувати отримувати соціальні виплати. То мені стало цікаво, невже ці люди дійсно зможуть уникнути покарання? Дуже багато про це є відео, як німецька влада може потребувати назад ці виплати, як це все перевіряється. Звичайно, ви ніде не знайдете процедури, як ця перевірка здійснюється крок за кроком, але вона таки існує. Я маю невеличкий приклад, коли моя знайома тут поступала в університет, вона казала, що вона чекала дуже-дуже довгий час, поки її документи були перевірені в Україні, тобто німецький університет посилав запит до українського університету, піднімалися всі архіви, доставалися її дипломи, потім ці дипломи переводилися, після цього ці були дипломи направлені до Німеччини, і тільки після цього вона змогла вступити дійсно до університету. Якщо це стосується тільки навчання, то ви можете уявити, що буде, якщо це стосується якихось соціальних виплат. Звичайно, можна сказати, а що, вони будуть перевіряти кожного українця? Станом на 1 липня у Німеччині 800 тисяч біженців. Невже вони будуть кожного перевіряти? Я не можу вам на це відповісти питання, але існують дійсно приводи, з яких вас можуть перевірити. А також є не тільки приводи, а є ще планові перевірки. Я вичитала, що на протязі 3 років у них існують планові перевірки. Тобто вони дійсно перевіряють, чи вам ще необхідні ці соціальні виплати. Не змінилося, чи ваше життя за ці роки. Можливо, є якісь покращення. І якщо ви даєте якісь приводи думати, що у вас є якісь позитивні зміни, вони обов'язково вас перевірять. Давайте рахувати. 800 тисяч чоловік станом на зараз, і ця цифра, безумовно, може ще рости. Так, ділимо на 3 роки. Це виходить десь приблизно 266 тисяч чоловік в рік мають проходити цю перевірку. Та давайте поділимо ще на 365 днів. Це виходить, що 730 людей вони повинні обробляти в день. Тобто не тільки послати запит до України, але й отримати, ще й опрацювати його. Чи можливо це? Я думаю, що неможливо. Але повернемося до тих перевірок, які можуть бути вибіркові. Що може послугувати цим перевіркам? Перше, давайте згадаємо дуже актуальне для всіх питання. Купівля автівки у Німеччині. Дуже багато відео кажуть про те, що ви можете купити до 7,5 тисяч євро автівку тут у Німеччині. Але майте на увазі, що ця купівля є приводом для вашої перевірки. Давайте порівняємо два випадки. У першому випадку ви працюєте і вашої зарплатні не вистачає повністю, щоб відмовитися від джоб-центру. І виходить так, що коли ви кажете джоб-центру, що ви скільки ти там заробляєте, джоб-центр робить перерахунок, але він не вираховує всю вашу зарплатню, він бере якусь частину. Тобто якась частина у вас ще може залишатися для заощадження. Таким чином, ви можете через якийсь період дійсно накопичити якісь кошти і купити собі автівку. Але я думаю, що це потрібно погоджувати також джоб-центром, тому що можуть виникнути питання, звідкиля у вас ці кошти. І щоб ви могли обґрунтувати свою відповідь, от для цього вам потрібно буде почекати якийсь період якогось часу. Інший варіант. Якщо ви сидите вдома, виходите на інтеграційні курси навіть, у вас є якісь діти і у вас немає можливості працевлаштуватися, але, припустимо, вам з України хочуть там допомогти і прислати кошти на купівлю автівки. Як ви збираєтеся пояснювати вашому оператору джоб-центру, звідкіля у вас ці кошти? І чому ви витратили їх на автівку, а не на життя тут у Німеччині? Тому що за вашою згодою ви повинні всі ті кошти, які у вас є у наявності, витрачати на життя тут, якщо у вас є якісь додаткові прибутки. Тож дивіться, так,
чисто теоретично ви можете купити автівку, але фактично ви привернете до себе увагу. Далі, що може послугувати вашої перевірки ще? Вирішили виїхати до України. Навіть якщо зі згодою джоб-центру, а це значить, можливо, ви вже не потребуєте цього забезпечення. Але якщо у вас якийсь нагальний випадок, наприклад, хтось у вас там хворіє, або хтось при смерті, не дай Боже, або ще щось, то коли ви будете просити дозволу на виїзд з країни, то, скоріш за все, ці деталі будуть прийняті до уваги. Далі, що може ще бути приводом для позапланової перевірки, якщо ви подали документи на возз'єднання родини? Я знаю випадки тут у Німеччині, коли у сім'ї є троє дітей, тобто чоловік може без усіляких перешкод пересуватися між кордонами. Але за якихось причин, або роботи, або чого ще, він вирішив жити в Україні, а дружина з дітьми живе в Німеччині. І ось через якийсь час цей чоловік вирішує приїхати до дружини, до Німеччини, тому що він має всі на це дозволи, він має право приїхати до своєї родини і тут, звичайно, лишитися. Ця родина, звичайно ж, подає документ на дозвіл на перебування у Німеччині. Якщо у вас додатковий член сім'ї з'являється тут у Німеччині, який чисто теоретично може вас забезпечувати, то знову ж таки, ви можете бути перевірені позапланово. Взагалі тут говориться про те, що на планову перевірку дається 3, в окремих випадках 5 років. Та це ще не все. Наступні 10 років ви також можете бути перевірені, якщо ви даєте привід на це. І якщо щось не відповідало вашим попереднім показанням, то ви будете за це відповідати також. Як мені сказала тут одна людина, яка прожила тут більшу частину свого життя, ви можете обманювати все своє життя Німеччину. Але якщо хоча б один раз вас почнуть перевіряти і виявлять, що якісь за вами грішки знаходяться, то все ваше наступне життя ви будете у них під контролем. Вас будуть усюди перевіряти, вас будуть усюди зупиняти на автівці, і спокійного життя тоді вам вже тут може не бути. Найпоширеніше запитання у цьому відео я вже озвучила. Якщо ви хочете розібратися у цій темі більш детально, то переходьте за цим посиланням. Ви обов'язково знайдете тут детальну інформацію, що робити, якщо ви все ж таки попали під процедуру перевірки, які ваші дії повинні бути і як до цього підготуватися. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Підписуйтесь на цей канал і до скорих зустрічей!